Ендоскопічне стентування хеледоха. Таку операцію вперше зробили у медичному центрі «Діамет» в Ужгороді. Пацієнтка пані Ганна зі Свалявщини почувається добре і готується до виписки. Зробили це стентування і надіюся, що вдачно, тому що вже болі ніяких немає. Тільки 2 дні, а вже нормально почуваюся, ходжу. Перший день вже ходила. І так, дякую всім лікарям, дуже їм велике спасибі. Персонал тут дуже хороший, дуже хороше ставлення, взагалі, я дуже задоволена. Пані Ганна каже, захворіла раптово. 3 тижні тому пожовтіла та відчула біль у підреберії. За порадою звернулася до лікарів медцентру. Звернулася з клінікою механічної жовтяниці, підвищенням загального білірубіну майже до 300 мікромоль на літр. При обстеженні даної пацієнтки, комплексі обстежень МРТ, КТ, ендоскопічні методи, загальноклінічні методи, діагностовано пухлину голівки підшлункової залози. Такі пацієнти підлягають оперативному втручанню в 2 етапи. Дана ендоскопічна мініінвазивна методика – це перший етап оперативних втручань з послідуючими радикальними операціями, що направлені на видалення злоякісних пухлин. Вперше на Закарпатті нашими колегами – ендоскопістами виконано стентування зовнішніх жовчних протоків, холедоха, як перший етап оперативного втручання з позитивним результатом. Ми плануємо готувати пацієнтку на 2-й етап. Це є радикальне оперативне втручання, панкреатодудальна резекція, яка є операцією надзвичайно високого рівня, але дає можливість нашим пацієнтам продовжити життя. Після нормалізації показників крові це приблизно 2-3 тижні планують виконати 2-й етап – радикальну операцію.